7 висотних етапів у 15 метрах над землею, перешкоди, підвищені колоди, рукоходи та 70-метровий спуск. На такій екстремальній смузі тренуються курсанти Національної академії сухопутних військ, аби бути готовими до бойових дій у горах та, що нині більш актуально, в умовах сучасного міста. Як висота лоскоче нерви майбутнім офіцерам, бачила наша знімальна група. Відстань до землі – 15 метрів. Від адреналіну шалено б'ється серце та частішає дихання. Єдиною опорою на височині залишаються незручні засніжені сходинки, хиткі мотузки та тремтячі троси. Розраховувати доводиться лише на силу рук, а головне – не зважати на прірву під ногами. Такі тренування є невід'ємною частиною підготовки курсантів Національної академії сухопутних військ. Проходження висотно-штурмової смуги входять до курсу «Бойова система виживання воїна». Це психологічна підготовка, емоційно-вольове навантаження, яке, безперечно, потрібно будь-яким військовим спеціальностям. Ну, і більш військово-прикладні спеціальності потрібно, передусім, для тих, хто працює, веде бойові дії в урбаністичному середовищі, це висотна міська забудова і гірська територія. Тренувальна смуга – це 7 висотних етапів та 70-метровий спуск по зіплайну. Перешкоди, зокрема зруйнований міст, підвішені колоди та рукоходи, розроблені, аби імітувати перепони, з якими сьогодні боєць зустрічається під час дій в гірській місцевості та під час боїв у місті. Там треба обережно йти, ну, і карабіни, головне, вставляти на петлі. І не спішіть, головне все правильно робити. Опановують курсанти і техніку пересування на скелях. Для цього побудований спеціальний альпіністський стенд. Для мене це дуже цікаво, це пізнавально, це нове те, що я до цього не вивчав ніколи. Цікаві вузли, як страхувати товариша, може пригодитися, знадобитися для нас в майбутньому. Насамперед, під час таких занять курсанти опановують способи страховки та до автоматизму відточують заходи безпеки. Інструктори наголошують, що, як і справжні гори, висотні тренування легковажність не пробачають. Анатолій Стельмах, Олексій Мазурін, Антон Миронович, Денис Гойко. Про військо з Львівщини.